Деякі держслужбовці, наділені повноваженнями, частенько піддаються спокусі та зловживають своїм службовим становищем. Простіше кажучи, вони беруть або ж навіть вимагають хабарі. Замість того, аби стежити за дотриманням закону, вони самі його і порушують. Про життя хабарників, а також хабародавців у сьогоднішньому «Хабар-ньюз». Розпочну з останніх. Справедливості заради треба визнати, що подібні історії здебільшого закінчуються нічим для тих, хто за допомогою грошей хоче уникнути відповідальності за свої вчинки. Патрульні поліцейські у своїй більшості дуже не люблять нетверезих водіїв. Ні для кого ж не секрет, що саме через тих, хто сідає за кермо під мухою, стається багато серйозних, а часто і фатальних аварій. Та, як кажуть, п'яному море по коліно. Здогадуюсь, що 41-річний червоноградець відчував себе непереможним героєм, коли роз'їжджав вулицями ближніх сіл, будучи добряче на підпитку. Манера його їзди дуже здивувала одного із місцевих жителів. Мало того, що швидкість була в рази більшою за дозволену, ще й маневри він виконував, м'яко кажучи, малобезпечні. Про це чоловік і повідомив правоохоронцям. Що було далі, уже знають у поліції Львівської області. Поліцейські Радехівського відділення поліції виявили вказаний транспортний засіб та зупинили його. За кермом перебував 41-річний мешканець міста Червоноград з явними ознаками сп'яніння, у крові якого було виявлено 3,13 проміли алкоголю. Судячи з наступних подій, я розумію, чому чоловік так спокійно зупинився, поспілкувався з патрульними та без зайвих розмов навіть погодився пройти тест на драгері. Зайві розмови він приберіг на час, відведений для оформлення протоколу. Запропонував поліцейським вирішити питання. Ті, у свою чергу, попередили нахабу, аби той притримав язика, бо окрім штрафу та адміністративної відповідальності, ще й судимість може отримати. Та хабародавець виявився наполегливим і самовпевненим. Не вірив, що поліцейські відмовляться від грошей. Думав, мабуть, що ті, так би мовити, ламаються для годиться. І помилився. Патрульні були принциповими і далекоглядними, адже їхнє пророцтво уже збувається. За свою поведінку п'яний кермувальник тепер і справді може загриміти за грати. У поліції відкрили кримінальне провадження за пропозицію хабаря. Далі розповім про держслужбовця, не обтяженого принциповістю. Судячи зі схеми, яку той провертав на постійній основі, докори сумління йому не заважали. Цей чоловік – головний інспектор державного рибного господарства на Донеччині. Він встановив таку собі абонплату для охочих порибалити там, де це заборонено. Працівник Держрибагентства систематично вимагав та одержував неправомірну вигоду від місцевих мешканців за можливість здійснювати вилов риби в одному з водосховищ. За 2000 гривень щомісячно з кожного рибалки правоохоронець обіцяв не помічати порушень рибоохоронного законодавства. За підрахунками слідчих, цей незрячий у потрібні моменти чиновник мав близько 15 клієнтів. Ну і вже за моїми нескладними підрахунками, чоловік отримував щонайменш 30 бонусних тисяч гривень щомісяця. Його затримали на гарячому, коли черговий завзятий рибалка приніс йому данину. Імовірність того, що чоловік потрапить у в'язницю, досить висока, говорять у поліції. Сподіваюся, там у інспектора буде час задуматися над екологією та вичерпністю природних ресурсів, які він так задешево продавав направо і наліво. Екологічна ситуація мало хвилювала і чиновника з наступної історії. Причому варто зазначити, що контроль за нею входив у його прямі обов'язки. Цього разу спочатку знехтував, а потім і скористався ними службовець Держеконагляду на Волині. Посадовець вимагав та отримав $1000 США за сприяння у безперешкодній заготівлі верхнього шару лісового покриву та непритягнення до адміністративної відповідальності у разі завдання шкоди навколишньому середовищу. Затримали держслужбовця із 600 доларів у руках. Перші 400 зелених, як той колишній ліс, що продавав чоловік, він уже отримав раніше. Скільки ж усього охочих недорого придбати деревину підприємців зверталися до чиновника, та скільки гектарів лісу він загалом розпродав, у правоохоронних органах ще розслідують. Від цього насправді і залежить, яке ж покарання понесе безтурботний та жадібний працівник екоінспекції. Дуже сподіваюся, що воно буде справедливим.
Взагалі це стосується усіх винуватців сьогоднішніх історій. Я щиро вірю, що усі вони будуть покарані. А на місця нечесних посадовців прийдуть більш гідні люди. І кожен, хто простягає руку за хабарем чи дає його, аби отримати незаконну вигоду, хай буде впевнений, на них обов'язково одягнуть кайданки.